Добре здоров'ячко, товариство. Сьогодні буде дуже багато кросівок на осінь, але вже на таку похмуру, дощову, прохолодну осінь, тому що, по суті, теплий сезон осені ви можете доходжувати в тих кросівках, в яких ходили літом. По суті, від осінньої пари потрібен просто цупкіший верх, завдяки чому ваші ноги не будуть так просто промокати. Тут не обов'язково потрібно зразу брати взуття з мембраною і не буде так холодно, як в кросівках на сітці. Але якщо розглядати цю саму пару вже на нехолодну зиму, то додатково раджу звертати увагу на висоту підошви. І такі пари в сьогоднішньому відео теж будуть. ASICS Gelly NVC з приставкою Utility. Взагалі, NVC-шки, я вважаю, це найкраща пара останніх років від ASICS, якщо брати суто такий лайфстайл-сегмент. Вийшли вони в 22-му році, стали супер популярними. Я вважаю, це заслужено, тому що на відміну від інших відроджених таких бігових силуетів, по типу Kayano 14-тих чи Nimbus'ів 9-тих, NVC-шки виглядають не настільки по-біговому, по-спортивному, і завдяки цьому користуються великою популярністю. Ну і щодо своєї якості, матеріалів, зручності, поєднань кольорів, це пара, якщо брати до уваги ціну, то можна поставити значок дорівнює. Щодо цієї версії з приставочкою Utility, вона буде доступна в багатьох кольорах, і що зробили ASICS? Вони просто змінили матеріали, як я вже сказав, на більш цупкіші. І завдяки цьому пара вже, в принципі, відповідає критеріям якоїсь осінньої пари. ASICS Gel Kahana 8 – це моє цьогорічне відкриття, хоча пара не нова, але особливість цієї пари, що вони доступні суто на азіатському ринку, і знайти їх в Європі, в Штатах важкувато. Ну, вони доступні суто на ресел-площадках, і, по суті, там ви тільки їх можете і купити. Повний огляд цієї пари буде на YouTube-каналі Lishop. Вони цього заслуговують, плюс це моя особиста пара. Я вже в них навіть трішки встиг походити, але все ще погоди підходящої не було. Це така собі лайфстайл трейл-ранінгова моделька, тому що тут агресивний протектор, ну і взагалі тут жорсткий зад. Є певні особливості, взагалі, коли ти взуваєш цю пару, то кросівки так плотненько облягають вашу стопу, і досить такі це прикольні відчуття. Вони доступні в різних варіаціях, від літніх з такою хорошою 3D-сіткою до ось таких, як ця пара, з цупкішою сіткою. І на що ще хочу звернути увагу, що незважаючи на ось такий агресивний протектор, вони супер м'які завдяки спевівській піні, завдяки нетвердому ось цьому самому протектору. І якщо порівняти їх з, як на мене, таким прямим конкурентом, навіть серед ASICS, це моделька 1550, то ці, що по зручності, не знаю, там, що по якихось характеристиках функціональних, виграють. Вартують ці кроси 6 тисяч гривень, і на момент зйомки цього відео деякі розміри ще доступні у нас на Лішопі. Cordura Pack від New Balance, це є моделька 1906, огляд цієї пари вже є на YouTube-каналі Лішоп, а це 2002. Всі пари зроблені з матеріалу Cordura. Хто не знає, Cordura – це міцний зносостійкий матеріал, який, крім цього, має певні водовідштовхувальні властивості, але, тим не менше, це не мембрани. Об'єктивно, на осінь це дійсно ідеальне взуття, в першу чергу через те, що весь верх зроблений якраз з матеріалу Cordura. Що 1906, що 2002, по якості, по зручності, по практичності, це теж одні з найкращих пар, які зараз взагалі існують, які зараз випускаються. Ну, а візуально тут вже все залежить від вас, тому що 2002 – це така більш стримана класика. Ну, а 1906 – це вже щось таке цікавіше і нестандарт. 7200 коштує 2002, 8000 коштує моделька 1906. Далі бренд Nike і Nike ACG Mountain Fly – це, напевне, найтоповіше, що зараз пропонує бренд Nike саме на такий осінньо, я би вже сказав, зимовий сезон. Минулого року я знімав огляд на звичайні літні Mountain Fly, які йдуть ось тут по периметру з сітки, і це точно така літня пара на якусь теплу суху погоду, і вже тоді розумів, що пара на Гортексі нас точно чекає, і ось перед вами така Full Black версія, вони доступні ще у декількох кольорах. По сезону, як я вже сказав, це осінь-зима. Та, Mountain Fly люди носять спокійно і зимою. Заходьте в наш телеграм-канал, ми періодично там збираємо відгуки наших клієнтів про якусь модель взуття, яку вони певний час носили, зі всіма плюсами і мінусами, і Mountain Fly
перші, другі там теж є. Я думаю, що Gore-Tex-версія ось така других теж там скоро появиться. Варто розуміти, що це не холодна зима, тому що ніякого утеплювача тут нема, але висока підошва, агресивний протектор і мембрана Gore-Tex дійсно рішає. Ціна таких кросівок у чорному кольорі 9 тисяч гривень, в інших кольорах на сейлах можна знайти дешевше. Nike Zoom Vomero Roam. Ці кросівки ще поки не вийшли, але зараз вже є фотографії цієї пари в різних кольорах. Ціна їхня full price буде в районі 10 тисяч гривень. Ми постили цю новину у нашому телеграм-каналі і, судячи з реакції людей, пара буде користуватися великою популярністю. Що це взагалі за пара? Взяли модельку Nike Zoom Vomero 5, додали агресивніший вищий протектор, прорезинили її по всьому периметру, додали систему швидкої шнурівки і зустрічайте, перед вами така осінньо-зимова версія цього взуття. Я думаю, та, що на зиму вони теж підійдуть. Ну і невеличкий тизер для тих, хто дивиться це відео. Жіночі пари, пари на Гортексі теж будуть. Взагалі нас чекає дуже багато різних кольорів. Я думаю, що на сезон осінь-зима Nike робить якраз ставку на цю модель. Nike Air Terra Humara. І в мене перше питання, коли я побачив цю пару, чому це не ACG колекції? Тому що вони дійсно прекрасно би в неї вписалися. Пара не нова, вони виходили у 18-19 році, і от минулого року і цього року Nike вирішили їх перевипустити. Виглядають симпатично, як і в таких кольорових дизайнах, так і, для прикладу, Full Black версія. Функціонально це теж повністю осіння пара для таких досліджувальників природи та гардкор стайл. Повна вартість таких в Штатах $150. Jordan 4 з приставочкою RM. Це переосмислені четверті ретро Джордани, від яких залишилась тільки нижня частина, верх повністю переробили. Це точно пара не на літо, а на осінь, як на мене, вони якраз. Що стосується бренду Хока, то найтоповіше досі це є моделька Хока Каха 2, яка вже перевірена часом, і досі на осінньо-зимовий сезон Хока нічого кращого, як на мене, не придумали. Вібрамівський протектор, сама по собі висока підошва, хорошої якості верх, плюс мембрана Gore-Tex. Пара перевірена часом, якщо ви не хочете паритись, то беріть сміло, я думаю, не пожалієте. Ну, якщо ви володієте трохи більшими фінансами, тому що за цю модельку прийдеться переплатити, це є Hoka Tor Ultra, теж звертайте увагу на версію на Гортексі. Виглядають вони дуже симпотно, ну і відповідно через це користуються великою популярністю, тому купити їх за рітейл практично нереально, а на реселі ціни, ну, ви бачите. Merrell Moab в різноманітних варіаціях, як і дефолтні, так і колекції 1TRL, які виглядають симпатичніше. Moab – це взагалі найпопулярніша моделька від Merrell, але, звісно, нас цікавить перш за все варіанти з цупкою сіткою або на мембрані. Merrell Agility Peak 5 – це найтоповіша бігова версія від Merrell, вони є на Гортексі, от, ну і це топова пара для бігу. Ходити в них теж можна, але на зиму я б їх не розглядав. Осінню, як на мене, буде окей. Що стосується бренду Mizuno, то моделька Wave Mugin на Гортексі – це найтоповіше, що пропонує Mizuno. Мені дуже подобаються вони візуально за рахунок такої багатошаровості і різної структури. Я впевнений, що по якості там теж все на висоті, ну але і ціна – 190 євро за пару. Щодо бренду Salomon, то, звісно, в топі, як і були Salomone XT6 на Гортексі. Знову згадаю наш телеграм, якщо ще не підписалися, то підпишіться, посилання буде під цим відео. Там ми теж збирали окремо відгуки за Gore-Tex пару, за пару без Gore-Tex. І дійсно, хоча я все ще не знаю як, але люди закривають собі і зимовий сезон, в тому числі, цим взуттям. Ну, в принципі, я десь частково розумію, тому що якщо ви там пересуваєтесь постійно на машині, на вулиці знаходитися навіть зимою мало часу, або додатково маєте ще якусь іншу суто зимову пару з утеплювачем, то в принципі чому ні. Наступний варіант, і як на мене, він виграє функціонально в XT6, це є AX з мембраною Klima Salomon Waterproof, якраз за рахунок висоти підошви, саме на якийсь такий прохолодний вже зимовий сезон, і в нас цю пару купували багато на зиму, тому я б вам теж рекомендував їх спробувати. Моделька Salomon X-Alip, це новинка від бренду Salomon, і якщо порівнювати з тими ж Аксами чи XT6, які все-таки наближені більше до кросівок, то X-Alp це вже такий добротний черевик. Вони дійсно якісно зроблені, і хоча вони не легенькі, тим не менше вони зручні. Низька
Швидка версія на осінь буде якраз, тому рекомендую вам цю пару. Ну, я думаю, огляд їхній теж буде на цьому YouTube-каналі. Ще одна цікава моделька від Salomon – це є Odyssey. Теж функціонально дуже прикольна пара. На високій підошві є ще, до речі, і висока версія. Звісно, звертайте увагу на верх цих кросівок, тому що варіацій їх дуже багато, в тому числі і суперлітні легенькі варіанти, так і висока версія на Gore-Tex, яка прекрасно підійде і на зимовий сезон. Що стосується бренду Adidas, Reebok, Saucony, то я, чесно, не можу вибрати якусь модельку і порекомендувати, тому що, ну, нічого цікавого я не знайшов. Звісно, я розумію, що це суб'єктивно, та Adidas, там, Самби, Газелі і так далі, там, шкіра кордурика теж закриє вам осінь, от, але чогось нового, ну, я не побачив. Якщо ви знаєте, то запрошую вас в коментарі до цього відео, можливо, я десь щось пропустив. Такі от получилося відео, я думаю, є з чого обирати. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно і ви для себе обрали якусь пару. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним Силам!